Вітаю в прямому ефірі. Спецпроект «Виборчий округ. Співбесіда». До настання дня тиші ми будемо інформувати вас, шановні глядачі, про кандидатів в одномандатних округах Миколаївської області. Загалом округів 6. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас із кандидатами по 127-му округу. Ми йдемо за алфавітом. І на сьогодні ми для участі в сьогоднішній програмі запрошували 6 кандидатів. Але перш ніж познайомити вас із ними, ми нагадаємо про те, що ж таке 127-й виборчий округ. Будь ласка. Одномандатний виборчий округ номер 127. Центр – місто Миколаїв, Заводський район. До складу округу входять місто Очаків, Заводський район міста Миколаєва, Миколаївський, Очаківський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Заводського району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 125. Орієнтовна кількість виборців – 144 тисячі 669 чоловік. Ви можете дивитися нас в цифровому мовленні UA Миколаїв, також на нашому сайті. І слухати на українському радіо «Миколаїв 92FM». Крім мене, запитання до гостей в студії будете ставити регіональне представництво громадської організації «Центр UA» Тетяна Степанова. Вітаю, дякую. Дякую, Тетяно. Отже, на сьогодні ми запрошували до участі в студії 6 кандидатів. Будь ласка, візитівки всіх. Ігор Дятлов народився 12 вересня 1981 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор благодійного фонду «Довіра Миколаєва». Член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає в Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Владислав Єнтін народився 17 березня 1976 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Комерційний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Будекспрес-Н». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Борис Козир народився 6 березня 1975 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Григорій Курганський народився 22 серпня 1980 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова громадської організації «Цвіт нації». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Патріот». Ігор Павлов народився 1 березня 1967 року в місті Казань, Росія. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Магістраль Юг». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Олександр Пасічний народився 3 листопада 1972 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта – вища. Фізична особа-підприємець. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість – відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Отже, запрошували ми 6 кандидатів. Владислав Єнтін буквально за 10 хвилин перед ефіром, після того, як ми з ним зв'язалися, повідомив, що не може прийти до студії, тому що зустрічається з глядачами. Раніше він давав згоду на участь. Борис Козир, його помічниця Оксана Янішевська, повідомила сьогодні, що він не зможе прийти до студії, тому що перебуває в Очакові, зустрічається з виборцями. Григорій Курганський також не
приблизно за годину-півтори перед ефіром повідомив, що не може прийти до студії, тому що зустрічається з виборцями. І Олександр Пасічний спочатку сказав, що у нього заплановані зустрічі, потім обіцяв подумати, перевірити графік, і потім на телефонний дзвінок не відповів. Отже, у нас в студії Ігор Дятлов та Ігор Павлов. Вітаю. Трошки пізніше. Протягом програми ви зможете стисло розповісти про себе, чому саме йдете в народні депутати. Також відповідатимете на запитання моєї колеги-експертки та від глядачів, від жителів 127-го округу. Все це має відбуватися у чітко визначені часові рамки, тому прошу звертати увагу на те, що я говоритиму щодо хронометражу, а також на екран, на якому ви бачитимете таймер. Зараз я пропоную по черзі кожному з вас, починаємо з Ігоря Дятлова, одну хвилину для того, щоб розповісти трошки про себе і чому йдете в народні депутати після невеличкої перебивки. Всем добрый день, я Игорь Дятлов, и я принял решение баллотироваться в депутаты Верховной Рады Украины. Мое решение, оно обусловлено в первую очередь всей моей жизнью. Я работал и депутатом областного совета, работаю депутатом городского совета, был главой Николаевского областного совета. На протяжении всей своей трудовой жизни я видел, что большинство вопросов, к глубокому сожалению, так есть на сегодняшний момент, решаются исключительно в городе Киеве. Поэтому я принял решение идти в Верховную Раду Украины. Иду в Верховную Раду я со своей программой «Теплый дом», которую реализовываю в городе Николаеве на протяжении всей своей депутатской деятельности. Эта программа уже доказала свою эффективность в городе Николаеве. Но этого мало. Нам нужен закон Украины о теплом доме, для того, чтобы все наши дома были не только красивыми, но в первую очередь теплыми. А все наши детские сады и школы, стали тоже термомодернизированными. Дякую, вы вкладывались. Теперь, будь ласка, Игорь Павлов, ваш час. Всем добрый вечер. Я Игорь Павлов. Иду в народные депутаты. Только, ну, у меня есть ряд причин. Я, в принципе, всю жизнь занимаюсь производством. Вот. И для своей жизни, я успел построить два успешных завода. Для меня, как бы, жизнь, она, ну, в этом плане, как бы, было все интересно, все было хорошо. Ну, я понимаю, что я живу в этом государстве, я живу в этой стране. И я хочу видеть не только себя там счастливым, я хочу видеть, чтобы были мои дети счастливы, чтобы были мои соседи, соседи счастливы, наши старики, наши граждане Украины. Я понимаю, что... Дякую. Да. Еще 7 секунд. Будь ласка, можете фразу закончить? Да, я понимаю, что сегодня без поднятия экономики, ну, нам ничего не... страна не станет лучше жить. Иду поднимать экономику. Дякую. Далі наступна наша рубрика називається скорочено «Бліц». Я поставлю кожному з вас по 3-4 запитання, які стосуються повноважень, в першу чергу, повноважень народного депутата України. Перебивка. Отже, Ігоре, перше запитання. Народний депутат має повідомляти про свою відсутність на пленарному засіданні. Кого саме? Ну, звісно ж, в первую очередь парламент, ну и всех своих избирателей. Ну а по большому счету народный депутат Украины получает заработную плату за то, чтобы посещать сессии Верховной Рады Украины и комитета и работать у себя на округе. Конкретно секретарят Верховной Рады, голову комитету и комиссии. Друге запитання. Чи може народний депутат брати участь в роботі комітетів, комісії, членом яких він не є? Ну, конечно, любой народный депутат Украины имеет законное право посещать любые комитеты, любые советы на любом уровне. Чи матиме він при цьому право голосу? Ну, конечно же, нет. За яких умов народний депутат фракційний може стати членом тимчасової слідчої чи тимчасової спеціальної комісії? Заявление.
и голосование. Все зависит от того, какая это рабочая группа или какая это тимчасова группа. Тобто за погодженням с конкретной фракцией або группой. Дякую. И у нас також заплановані, так, як їх назвав, ідентифікаційні запитання. Чий Крим? Ну, звісно ж, наша Родина. Це наша Україна. Дякую. Ігоре, тепер запитання до вас. В який термін міський голова або голова об'єднаної територіальної громади має прийняти народного депутата, на території округу якого знаходиться населений пункт? Ну, я не знаю. Наверно. Не скажу. Працюючи у виборчому окрузі, народний депутат України має право невідкладного прийому з питань депутатської діяльності керівниками та іншими посадовими особами, розташованих на території України, органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Друге запитання. Як часто народний депутат зобов'язаний інформувати виборців про свою депутатську діяльність у друкованих засобах масової інформації, радіо та телебаченні? Я думаю, він постійно звертається, постійно інформує населення, що він робить, як він робить. Ну, і, в принципі, це його робота. Я думаю, це постійно відбуватися має. Виступ з питань його депутатської діяльності на річ одного разу в місяць у друкованих засобах масової інформації, на радіо до 10 хвилин на місяць та телебаченні до 20 хвилин на місяць, але не рідше двох разів на рік. Хоча це положення закону має певне протиріччя з іншими законами, мушу додати, зокрема із законом про Національну суспільну та радіокомпанію України. Третє запитання до вас. В усіх засобах масової інформації народний депутат може безкоштовно розміщувати свої матеріали або вимагати радіо або телеефір. Да. Закон Украины позволяет это делать. Вот. Государственных. Безкоштовно, да. Виключно у засобах масової інформації, засновником, співзасновником яких виступають органи державної влади, організації або установи, що фінансуються повністю або частково за рахунок коштів державного бюджету. Ці всі запитання і відповіді із закону про народного депутата України. Ну і останнє, що я кажу, ідентифікаційне запитання для того, щоб більше було зрозуміло, хто почав війну на сході України? Я думаю, Путін. Я думаю, Путін. Тобто ви назвали прізвище? Однозначно, так. Зрозуміло, дякую, цей етап ми пройшли. В якості майже риторичного запитання, і тим не менш, я б хотів вам дати буквально по 5 секунд на відповідь. І ваша програма розміщена на сайті Центральної виборчої комісії, і ваша написана українською мовою. Хто писав ці програми, виходячи з того, що ви зараз здебільшого говорите російською мовою? Я не говорю російською мовою, я говорю на російському язикі. Як голова Миколаївської обласної ради, я вів всі засідання українською мовою. Тому я володію українською мовою, і свою програму я готував сам особисто. Я, да, отвечаю. Ну, я скажу так, мне помогали писать. Вот, я на самом деле, ну так получилось, что я думаю, разговариваю на украинском, хорошо спекуюсь на украинском, то есть понимаю украинскую мову. Вот, ну и в то же время я считаю, что если мы уже касаемся этого вопроса, государственный язык – это украинский. Вопросов к этому нет. Дякую. Далее у нас на черзі рубрика, яку можна назвати «Аналіз передвиборчої програми». У цій рубриці перше запитання поставить моя колега Тетяна Степанова через невеличку перебивку. Будь ласка, Тетяна, тобі слово. Пане Ігорю, вітаю. Ви в своїй програмі зазначуєте, що будете голосувати тільки за конструктив в Раді, тільки за конструктивні закони. Але ваша програма не має конкретики. В своїй програмі ви використовуєте дієслова, я зачитаю, бути, порушувати, показувати, висловлювати, допомагати, використовувати, відстоювати. Секунд, щоб завершити запитання. Питання. Яким чином і що саме ви пропонуєте? Прокоментуйте, будь ласка, будь-який з ваших 10 пунктів. Скільки в мене є часу? Півтори хвилини. 90 секунд, будь ласка. Дякую большое. Ну, во-первых, мажоритарщик. Я подчеркиваю, мажоритарщик, а я иду самовыдвиженцем. И это осознанное решение, потому что самовыдвиженец, он на него не влияет никакие политические партии и никакие политические лидеры. Вот моя программа. Я ее показал в 2015 году. И доказал, что эта программа эффективно может работать в городе Николаеве. Эта программа эффективно может работать и в других городах Украины. Но если мы с вами проедем сегодня вокруг Николаевской области и города Николаева, то мы увидим, что у нас и дорог нет, они худшие в Украине.
Давайте себе только представим, как может сегодня скорая помощь после этой кабальной медицинской реформы, просто скорая помощь доехать до районной больницы. Это невозможно. А как роженицу довести? Это невозможно. И когда мы говорим о программе народного депутата Украины, мажоритарщика, он в первую очередь должен отвечать интересам тех выборцев, которые ему дают право представлять интересы. Поэтому сегодня, вы когда наши... Вы можете конкретизировать, что саме вы пропонуете сделать для того, чтобы все это втілити? За два года мы сделали около 400 подъездов в городе Николаеве. Мы сделали около 19 школ. Мы привлекли инвестиции около 20 миллионов гривен. Мы построили одну термомодернизированную школу в Варварівці. А що пропонуєте? Я хотів би в своїй програмі, об этом я говорю, щоб всі дома, не тільки в місті Николаєві, а й в Україні, так як це було в постсовєтських країнах, були термомодернізовані. Соответственно, люди платили в два рази менше. Дякуємо, Ігорю. Мушу лише нагадати, що в програмі, вашій програмі, яка розміщена на сайті ЦВК, немає жодного слова про теплий дім. Це просто в разі в якості уточнення. І моє запитання друге до вас, на яке у мене теж, до речі, 30 секунд. В своїй програмі ви заявляєте, що не будете підтримувати жодного законопроекту, який направлений проти народу. Як то, наприклад, знищувальна медична реформа, і ви дещо ще перелічуєте. Суть мого запитання. Ви вважаєте, що медична реформа була не на часі, і вважаєте, що у медичній галузі у нас все гаразд? Так чи ні? Нет, конечно. Повторю хвилину у вас. Нет, конечно. Вопрос в другом. Реформировать медицину необходимо. Вопрос в том, кто ее реформирует. Хорошая медсестра в США – это еще не хороший министр в нашей стране. И сегодня, когда мы приходим в больницу, спросите у медиков, они довольны этой реформой? Давайте спросим у пациентов, они довольны этой реформой? Когда сегодня врача приравнивают к сотруднику больницы по заработной плате, когда сегодня в ФАПах, в районах и селах фактически уничтожены ФАПы и койко-места, когда сегодня пациента в районе, к примеру, в том же Очаковском или Николаевском, нужно везти 20-30 километров по бездорожью с инсультом, инфарктом или роженицу... Я понимаю, значит, стан вас не влаштовывает. Что вы пропонуете сделать? 40 секунд. Ну, первое, я удивлен тем, что народные депутаты Украины не поддержали предложение президента Зеленского и не отправили этот Кабмин в отставку вместе с министром здравоохранения. Вы пропонуете второе, проголосовать. Второе, ваши пропозиции, что сделать? Второе. Я считаю, что в нашей стране достаточно есть специалистов в области здравоохранения, которые бы могли действительно провести настоящую реформу. И я знаю таких людей в городе Николаеве, в Николаевской области. Тобто кадрові зміни? Так. Дякую. Будь ласка, Тетяна, запитання до Ігоря Павлова. Ваша партія увійшла до 12-ти... 30 секунд на запитання. Так, найпопулярніших партій, які можуть пройти в парламент. Тому ми проаналізували програму вашої партії та вашу особисто. І в нас запитання. Програма вашої партії пропонує повернути виплати на дитину. Перша дитина – 50 тисяч, друга – 100, третя – 150. Ви в своїй програмі говорите про створення нових робочих місць. Питання – як? Яким чином майбутній бейбі-бум та декретна відпустка дадуть майбутню робочу силу? І чи не буде це приводом для безробітних? Дякую, Тетяна. Спасибо за вопрос. 90 секунд, півтори хвилини. Давайте я зараз розкажу. Мені це цікаво. Розказати, що ми маємо зробити і як це має відбуватися. На самом деле, я з уваженням відношусь к Ігорю Дятлову. То, что он делает сегодня для города, поверьте мне, наверное, сегодня на самом деле этого мало. У нас трубопроводы, у нас освещение, у нас там счетчики менять, у нас Игорь, можно, да, вас, можно, так, можно так, я скажу так, пока мы не поднимем производство, пока мы не начнем, наше производство не станет работать, мы не получим деньги, и эти деньги, естественно, будут направлены и на медицину, и на реформы, да, там, и на роженец, и на стариков, это будет дотация для сел. Без поднятия производства я не вижу, что мы можем, страна из этого выйдет тупика. Деньги МВФ нас вообще не спасут. То есть только это загоняет кабалу. Еще 35 секунд. На уточнение? Ні? Дякую, тоді ви вклалися. Достроково. І я так само маю до вас запитання, на яке у мене 30 секунд, можна залишити цей таймер, я думаю. У вашій програмі, зокрема, сказано,
сприяти припиненню військових дій на території держави. Також багато уваги приділено розвитку армії та обороні. Але конкретики про те, яким саме чином ви плануєте сприяти припиненню військових дій на території України, не сказано. Будь ласка, як, поетапно, конкретно, що будете пропонувати? Ну, я от, давайте говорити так. 90 секунд. Так. Перші шаги, я так розумію, президента Зеленського вже були зроблені. Відведення, ну, від лінії соприкосновення з військами ЛНР. Да, що саме ви плануєте робити? А? Що саме ви пропонуєте? Я говорю так, на самом деле, щоб армія була наша завжди сильна. Тобто, ми, щоб була сильна, могла дати будь-якому агресору відпор. Независимо, це буде Російська Федерація, або ще якась там країна, яка буде мати посягательство на нашу землю. Вот. Для армии я считаю, что мы должны ее поддержать. И сегодня, да, мы ее поддержали, и в будущем я думаю, что мы должны ее поддерживать. Армия – это наши защитники. Самый бывший военный, да, если можно, я продолжу. Вот, я понимаю, что такое армия. Армия всегда нас кормила, обувала, вот, давала зарплату, но в один прекрасный день мы, военные, офицеры, солдаты, должны отдать свою жизнь во имя нашей Родины. По імені Зависимості. Дякую. Ви вклалися так само. Далі у нас на черзі рубрика, яку ми називаємо «Виклики». Тобто ми обрали 6 тем, питань, які можна вважати, на нашу думку, топ-викликами для 127-го поверху, для нашого регіону, для всієї держави. Це доволі глобальні теми. І перед ефіром, шляхом жеребкування, кожен із вас витягнув один із конвертів, у яких ці запитання були зафіксовані. Так само ви матимете по одній хвилині на відповідь на запитання, яке ми зараз озвучимо. І першим пропоную, після кількасекундної паузи, ми побачимо запитання, яке випало Ігорю Дятлову. Отже, будь ласка, що саме шляхом жеребу дісталося, яке запитання Ігорю Дятлову? Чи будуть у нас якісні дороги? Питання дійсно актуальне не лише для 127-го округу, мабуть, для всієї держави, для Миколаївщини, зокрема. Ви маєте одну хвилину для того, щоб відповісти на це запитання, але в розрізі діяльності, пропозицій, планів, можливо, завтрашнього народного депутата. Будь ласка, 60 секунд. Если мы говорим про 127 округ, я могу сказать, что 1 июля моей бабушке исполнилось 94 года. И живет она в городе Очакове. Учитывая ее возраст и то, что она меня воспитывала, я стараюсь как минимум 2 раза в месяц ездить в Очаков и навещать ее. И какие у нас дороги есть в Очакове, в сторону Очакова и вокруг нашего родного города – я думаю, рассказывать не нужно. Это, об этом сняли уже очень много видео. И каждый день мы мучаемся от этих дорог. Для меня большое удивление, как действующие народные депутаты Украины не обратили внимания на дороги. Вернее, они говорили очень много, но для дорог не было сделано ничего. И, конечно, сегодня на встречах с людьми, с которыми мы встречаемся в районах и в городе Николаеве, первый вопрос, который стоит, это дороги. И дороги нужно сделать. Как их сделать? Я знаю и я понимаю. И я это сделаю. Нам не скажете? Мне надо еще тогда время. Дуже стисло. Ну, если можно коротко, у нас есть порты, которые платят все налоги в Одессу. Давайте сделаем так, чтобы они платили хотя бы часть налогов в Николаевскую область. Суть зрозуміла. Тепер, будь ласка, запитання, яке випало Ігорю Павлову. Як розвиватися, не шкодячи екології? Йдеться про розвиток взагалі цивілізаційний, в тому числі і промисловий, і решту. При цьому не шкодячи екології. У вас так само, Ігоре, 60 секунд, будь ласка. Ну, я вважаю, поки от цей вопрос, от він не актуальний, тому що саме більше доставляє проблем екології, в екології, да, це производство. К сожалению, производства у нас нет, поэтому мы можем только думать, что мы можем что-то нанести, какой-то ущерб экологии. Давайте так, да? Вот. А транспорт? Транспорт. Транспорт, я не вижу в этом пока проблем. Морский транспорт? Тоже пока нет проблем с этим. У нас транспорта очень мало. На самом деле, мы говорим о большом транспорте, у нас судоходство не развито. Тобто небезпеки для экологии вы не бачите? Да, я, можно я скажу про дороги, потому что много вопросов по нашим дорогам. Дорог
Два слова. Давайте 20 секунд, все ж таки. Дорог у нас... Дорог, можно много говорить о дорогах. Пока мы не поднимем экономику, не будут деньги у нас, мы не будем строить эти... Дякую, Ігоре, але кожен відповідає на своє запитання, це наше правило. Зараз ви матимете змогу відповісти на запитання жителя 127-го округу. Питання, я навіть сам не знаю, кому із вас що дістанеться. Отже, побачимо і почуємо разом. Будь ласка, запитання від жителя округу до Ігоря Дятлова. Я би задав питання стосовно зняття недоторканності депутатів, стосовно української мови законопроекту. Тому що, гадаю, це важливо, і я хочу, щоб вони це підтримали і віднеслися б до цього з розумінням. Будь ласка, 30 секунд на відповідь. Я не совсем просто поднял вопрос по нашей родной украинской мове, что я должен поддерживать или нет. Мы можем повторить. Але те, що стосується недоторканності, то я вважаю, що недоторканність сьогодні ми повинні знімати не тільки з депутатів Верховної Ради України, а як нам обіцяв президент Зеленський, нас усі повинні бути рівні. Тому моя відповідь така. Так, я підтримую закон про те, щоб відмінити недоторканність. Дякую. Будь ласка, запитання від жителя 127-го округу до Ігоря Павлова. Ви знаєте, я зараз навчаюся на першому курсі університету, і вже є така тенденція, що молоді люди, студенти і навіть мої друзі, вони виїжджають за кордон на роботу і не планують повертатися. Тобто я хотіла б запитати у наших народних обранців, от як ви плануєте вирішувати саме цю проблему? Можливо, це буде якась молодіжна політика, от щось таке. Що ви хочете для цього зробити? Що ви плануєте для цього зробити? Так само 30 секунд, будь ласка. Да, вопрос, конечно, опять же, говорю, вопрос интересный, потому что все упирается в экономику. Нет экономики, люди ищут лучшую судьбу своей за границей. Я их поддерживаю, я такой же самый, ну, я бы так бы и делал, если был бы моложе. Но я люблю, на самом деле, Украину, люблю Николаев. Вот, и я понимаю, что если мы поднимем производство, если у нас заводы заработают, а у нас отличные, шикарные заводы, вот, у нас Николаев стоит на трех китах, три завода, которые называются судостроительные, то мы, я думаю, мы без проблем вернем наших молодых людей. Дякую. У нас залишається одна рубрика, в котрій ви зможете поставити один одному по запитанню. 30 секунд маєте на те, щоб поставити запитання, і опонент має 1,5 хвилини, тобто 90 секунд на те, щоб відповісти. Маємо перебивку? Будь ласка, Ігоре, ваше запитання, у вас 30 секунд. Сьогодні 4 июля, і сьогодні в моїй сім'ї великий праздник. 16 лет, как мы с моей супругой поженились. 16 лет она прожила со мной вместе, родила мне двоих детей и прожила с одним Игорем Дятловым. И я хочу поздравить и поблагодарить ее. А вопрос моему оппоненту следующий. Готов ли он поддержать обращение к нашим оппонентам, чтобы они сняли двойников Игоря Дятлова и дали возможность людям вибрати достойного кандидата, а не путати їх на виборах. Дякую. У вас 90 секунд на те, щоб відповісти. Я сподіваюся, ви не будете нікого вітати. Я вважаю, на самом деле, якщо це двойники, то це, звісно, грязно. Це грязно. Вот. Поэтому я підтримую, щоб зняти цих ребят. Ну, давайте по-чесному говорити. Це вибори чесні, прозрачні. І давайте по-чесному вибирати наших избранників із того, що, як воно є. Ну, ще є час. Я можу уточнити, без прізвищ, тим не менш, ви вважаєте, що всі кандидати дійсно борються в равних умовах і всі мають на меті перемогти. Чесно, повинна бути чесна перемога, да, в чесній боротьбі. Ну, так мене виховували. Я думаю, це буде для всіх цікаво. Так має бути, без сумніву. Без сумніву. Дякую. Зараз наш таймер зміниться, і ви так само маєте 30 секунд для того, щоб поставити запитання Ігорю Дятлову. Будь ласка, Ігоре. У мене вопрос такий. Вот. А якщо завтра закінчаться гроші, да, в цій країні, в нашому місті, в нашій області, і у вас грошей не вистачить на теплий будинок,
чем вы будете дальше заниматься. Ведь на самом деле, что такое теплый дом? Да, кому-то вы даете преференцию, кому-то, кого-то утепляете, кого-то не утепляете. То есть вы выбираете. И на самом деле это манипуляция людьми. Вот. И я хотел бы спросить, что вы будете делать, если у вас закончатся деньги на утепление? Вы имеете 90 секунд на ответ. Если вам будет интересно, у нас в Фейсбуке есть страница «Теплый дом», и вы можете увидеть нашу поездку в прошлом году, когда мы перенимали опыт наших стран постсоветского пространства, Латвия, которая прошла тот же путь термомодернизации, который сегодня проходит наш город, но пока еще не наша Украина. И когда я готовил эту программу «Теплый дом», я говорил о том, что финансирование должно быть не только с городского бюджета, не только с государственного бюджета, но и из инвестиционных фондов. Благодаря тому, что программа была принята, нам сегодня удалось для наших ОСМД привлечь чуть более 20 миллионов гривен вне негосударственных средств. Если будет принят закон о термомодернизации, закон об энергосбережении, закон о том, чтобы наши дома и детские сады, и бюджетные учреждения начали действительно заниматься энергосбережением, то те же европейские фонды и мировые фонды, которые сегодня есть, такие как НЕФКО, например, они готовы сегодня вкладывать ресурсы, потому что энергосбережение – это в первую очередь для них экология. Чем больше будет утепленных домов, тем меньше будет потребление газа. А соответственно, тем лучше будет наша экология. Они готовы вкладывать, но для этого нужен закон. Дякую. Дякую тим, хто сьогодні завітав до нашої студії. На завтра, на п'ятницю, 5 липня, так само на 17.10, ми запросили 6 кандидатів, котрі замикають список кандидатів по 127-му одномандатному округу. Ми йдемо за алфавітом. Хто прийде до студії завтра, побачимо. Будьте з нами. До зустрічі.